Планували дитину 20 років і приїхали з Нікополя до Дніпра народжувати довгоочікуваного первістка. Колишній військовослужбовець Андрій разом із дружиною Оленою стали батьками у 43. Ожидали худшого, а беременность пройшла як-то налегке. Ми навіть такого не ожидали. Ну, от уже потім під кінець, як би, почалася отечність, там давлення. Андрій розповідає, після вагітності у дружини почалися ускладнення, тож вона поки лікується, а він тим часом доглядає маленького Богдана. Чоловік каже, після одужання планують повернутися додому, до Нікополя. Як повернемося додому, є мислі переїхати в більш безпечний район, це у нас там поблизості Покров, бувший Рожнікідзе. Ми якби розглядаємо цей варіант, найближчий, так як я там працюю і недалеко від дому. Дніпропетровщина у трійці лідерів за кількістю новонароджених. Такі дані офіційного сервісу Open Data Bot за 2023 рік. У нас в Дніпропетровській області нараховується приблизно 14 183 дитини. Наша область посіла третє місце після міста Київ і Львівщини. Та фахівці кажуть, демографічна ситуація в країні не дуже позитивна. Це означає, що показники народжуваності падають. В Дніпропетровській області у 2021 році народилось близько 19 тисяч малюків. І потім ми мали зниження. З початком повномасштабної війни це було різке зниження. Якщо ми порівняємо 23-й рік і 21-й рік, то це 26%. Є багато факторів, що впливають на демографічну ситуацію. Зокрема, міграція населення, економічні фактори та безпекова ситуація в країні, кажуть експерти. А також психологічна складова. Вони спочатку були налякані. Потім вже звикли. Звикли ті, хто не виїжджав із жінок, да? Звикли до сирен, до якихось там прильотів. Лікарка впевнена, народжувати на часі. З цим згодна і породілля пані Ірина. Каже, коли, як не зараз. Страшно, звісно, страшно все це. Хочеться, щоб побистріше закінчилось. Ну, віримо. Наших воїнів. Загалом же за 2023 рік в Україні народилося понад 187 тисяч дітей. Каріна Зейналова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Це вже кушать.